Хотів би говорити із заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України у 6-10 роках. А як ви думаєте, події у Карабасі мають прямий вплив на наш фронт чи лише посередній? Можуть мати, якщо росіяни особовий склад, техніку перекинуть з бази, яка знаходиться в Вірменії, відстоюють інтереси Вірменії в цьому конфлікті Російська Федерація, і Збройні Сили не збираються. Вони попередавали фактично те, що було в попередній угоді, там, що стосується Лачинської дороги азербайджанцям. Вот, і якщо от в такому випадку, а росіяни зараз по всій території і за кордоном шукають собі резерви, то таким чином це можна вплинути. Це по-перше. По-друге, стосовно міжнародних поглядів на цю війну, Україна займає позицію, пов'язану з резолюцією ООН, відносно того, що землі є ці Азербайджана, і треба упорядкувати. Ну, із останнього Пашинян якби погодиться в умовах, коли треба йти на переговори, і обидві країни повинні визнати загальну кількість площі кожної держави і, ну, забезпечить безпеку там вірмен в цьому Нагорному Карабасі в умовах того, що територія це буде рахуватися по міжнародним вимогам за Азербайджаном. Тобто я правильно... Зараз в Арменії, в Єревані відбуваються протести відносно того, що фактично цю територію здають якби Азербайджану. Ну, це конфлікт вже активний, йде більше 100 років. Тому зрозуміло, що можуть бути такі дії. А чим взагалі він, по-вашому, може завершитися найближчим часом? Найближчим часом, на поточним часом, це, мабуть, будуть локальні дії, пов'язані з тим, що Азербайджан застосує сили і доб'ється того, щоб вийти на останні домовленості, які там під патронатом вони відбувалися в Російській Федерації, але ситуація змінилася. І Пашинян про це теж говорить, що росіяни не виконують з точки зору підтримки там в Вірменії свої обов'язки, і тому воювати Арменія фактично не спроможна по потенціалу на поточний час. І Пашинян теж про це заявляє. І говорить, що треба перейти до перемовин, які упорядкувати ці стосунки. Тобто вигляд буде мати такий. Ну, тобто закінчиться все на умовах і на бажанні Азербайджану, так чи інакше? Скоріше всього. Повертаючись до українського фронту, Кліщівка, Андріївка, наскільки це важливі для нас регіони, що вони нам дали, якщо дійсно дали? Багато розмов про це і під різними кутами. Цікава ваша думка. Це продовжується дії навколо фактично Бахмута. Оскільки росіянам на півночі від Бахмута вдалося зупинити просування наших частин, більше того, Сили оборони України там перейшли до оборони, ну, контратакують на окремих напрямках, це мається на увазі Бехтерівка і Ягідна, то активні дії наступального характеру проводяться Кліщівка, Андріївка і Курдюмівка. По цій лінії Курдюмівка, як відомо, ще не звільнення. З тактичної точки зору вибити ці частини, фактично знищена 72-га бригада ворога, причому це проведення по кількості нашими силами меншими, ніж у ворога. Тобто це за рахунок високого рівня професіоналізму і мотивації, скажімо таким чином. Вдалося перерізати, коли захопили Андріївку, ну далі Кліщівку на залізницю, яке забезпечення відбувалося на частин ворога. Саме в цьому районі це дуже важливо. І там є перспектива, якщо просування вперед, після того, як звільнити Курдюмівку,
А Кліщівка і Андріївка, якщо наші взяли ці населені пункти, там є висоти панівні, і це дуже буде сприяти подальшим діям. І це може, якщо далі будуть сили на це продовжувати наступ, перерізати і шосейну дорогу, по якій відбувається логістичне забезпечення Бахмута. Тобто ми пам'ятаємо, коли велись наші дії, ми тримали Бахмут, то принципове питання було забезпечення логістичних шляхів. Ситуація зараз повернута навпаки, це зрозуміло з воєнної точки зору, тому перерізано вже в залізниці. Тепер, якщо перерізати всі шляхи логістичні, то війська, які знаходяться в Бахмуті, вимушені будуть там, ну, доброї волі чи не доброї волі зробити крок і звідтіля вийти. Тобто це перспектива на подальше. А поки стан виглядає таким чином. Ну і залишається ще із цих трьох ліній, де вели відповідні бойові дії, наступальні сили оборони України, ще не звільнені Кордюмівка. А що стосується Куп'янського напрямку, скупчення росіян там, що це, гра м'язами, чи вони реально мають міць, якийсь потенціал? Це перша частина питання. Друга, багато інформації про те, що ми розбиваємо, ну, елітні буквально підрозділи. І є з'єднання, які там вщент вже розбиті. Як ви оцінюєте таку інформацію? Можливо, ви знаєте більше? Сили оборони України на Сході виконують завдання стратегічної оборонної операції, метою якої є зупинити просування противника, знищити якомога більше живої сили, озброєння техніки противника, зупинити це просування і нанести якомога більше ураження, ну і мати перспективи. Поки вдалося на Сході від Куп'янська до Углідара збити цей наступ, так на тактичному рівні ворог просунувся, там сформували ударне угрупування більше 120 тисяч, і була перспектива, вони її хотіли реалізувати, значного просування на Куп'янському цьому напрямку, Сватова і Кримінали. Це на поточний час їм не вдається, і велика кількість особового складу, і не тільки, а озброєння техніка вже втрачена. Тобто задум ворога полягає не тільки в тому, щоб просунутися вперед і забезпечити виконання захоплення Луганської і Донецької областей в рамках адміністративних, але і вимусити Сили оборони України застосувати тут резерви, щоб не було можливості нанести десь головний удар, поки ще не сформований Силами оборони України на півдні, наприклад, для подальшого просування виконання завдань з виходом на Азовське узбережжя. Тому тут деякі якби завдань мають це угрупування ворога, але вони не здійснюються на поточний час. І це важливо завдяки оборонним діям, частинам Сили оборони України на цьому напрямку. Не можу утриматися, аби не спитати вас про Кадирова. Ви, напевно, знаєте, не буду зараз переказувати історію. Нібито він хворий, можливо, в комі, можливо, ні. І йдеться про те, що навіть проблеми зі здоров'ям, не прямо таки смерть, вже говорять про те, про вплив на ситуацію, фінансові потоки у Чечні, у перерозподіл політичної системи всередині влади Путіна. Як, по-вашому, смерть Кадирова може відобразитися на нашій війні? Чи є зв'язок видимий чи опосередкований? Я погоджуюсь з цим, що не обов'язково фізична смерть Кадирова, а просто якби усунення його від влади вже буде дестабілізуючим фактором безпосередньо в Чечні, яка посилає свої війська, ну як легка піхота в складі Національної гвардії Російської Федерації, і вони, як відомо, приймали і приймають участь війні на нашій
території. Тому ну, по сути, будь-яка... це ви маєте на увазі, це така ж історія, як і з Пригожиним. У Пригожина своя армія, нема Пригожина, нема армії. Нема Кадирова, нема кадирівців. Так, гарна паралель. Безумовно, так і відбувається. Більше того, на мій погляд, треба згадати, що була така троїця, я їх зву, богатирів російських, Пригожин, Суровікін і Кадиров, які ну, мали контакти, погляди спільні, перспективи, підтримували, скажімо, обидва один одного, наскільки це могли, до певної міри. І тепер треба згадати, де хто з них знаходиться. Тобто Пригожин відомо чи невідомо, там Суровікін після тортур, які йому завдавали десь там під домашнім арештом, усунути з посади, і з Кадировим відбувається те, що відбувається. Тобто ну, ці злочинці, вони так чи інакше вже понесли відповідне ну, кару Божу, скажімо так. Ну, всьому цьому сприяли дії саме Збройних сил України, Сил оборони України, і ми бачимо, чим закінчується це для них. В даному випадку і для Кадирова теж, і така ж перспектива буде очікувати інших керівний склад країни-терориста, країни-агресора. Дайте, будь ласка, коротко прогноз. Чи ми будемо до кінця зими, до початку зими на півдні України? Чи дійдемо ми до Бердянська? Ми вже до зараз на півдні. Питання у тому, наскільки ми зможемо просунутися. Тобто я хочу сказати, що під вогневим впливом ми переріжемо ці задачі мінімум, цей коридор, і просунемося настільки, щоб наша артилерія це робила, а максимум вийти безпосередньо військами на узбережжя Азовське, і вірогідність такого досягнення теж існує. Ну, вона висока? Досить висока, але безумовно залежить від того, яким чином, як швидко нам допоможуть союзники, я маю на увазі Атакамс, Таурас, постачання, те, що узгоджене бронетехніки, і десь на жовтень прийняття відповідного рішення відносно того, щоб нанести ураження, пробити коридор Суровікінської другої, третьої лінії, вийти на оперативний простор і досягти ті результати, про які ми з вами говорили. Сьогодні, завтра Генасамблея ООН, Байден, Зеленський у Вашингтоні. Очікуєте ви Атакамс? Так, ну, американці хочуть, щоб це якби не зовсім з цим пов'язувалося, але все рівно так чи інакше до кінця місяця, я думаю, це по тому, як пішли зміни в їх інформаційному забезпеченні по Атакамсу. По, ну, а це зв'язано, німці пов'язуються, Таурус не дадуть, поки американці не вирішать питання по Атакамсу. Тут Шольц поводить себе так, як і в танковій. Тобто леопарди не підуть, поки не буде Абрамсів. Леопарди вже воюють, а Абрамси десь там в пустелях Невади, мабуть, чи де це таке. От. Але тут ситуація така, що, я думаю, вирішиться це питання з постачанням, і після того будуть більш активні дії у нас на півдні, чи там, де визначиться генеральний штаб і головнокомандуючий. Дякую вам, Ігор. Ігор Романенко був моїм гостем, відповідав на мої запитання. Це заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Дякую.